Три. Всім доброго дня, мене звати Олександр, я масажист студії Михайло Гусь. Вас звати? Мене звати Тетяна, я також масажист студії Михайло Гусь. На Пушкінській. На Пушкінській. Так. І сьогодні ми хочемо затронути таку тему, як корекція фігури в 4 роки. Кому це підійде, які є протипоказання, показання. Для початку почнемо з того, що не всі витримають такий масаж, особливо в 4 роки. І не потрібно усім його витримувати, правильно? Звичайно. Да. Це вже для людей, які пройшли, можливо, курс, але або хоча б вже спробували, що таке спочатку. Моделюючий масаж, можливо, екстрамоделюючий. І вже тоді можна пробувати масаж корекції фігури в 4 роки. В чому його перевага над звичайним масажем? Це те, що тут за той самий час на тебе на 2 рази більше навантаження. Навантаження, так. От, це 2 рази ефективніше. От. Але треба знову ж таки спілкуватися з клієнтом. І з розумом це робити, так. Да. Спілкуватися, постійно питати, як клієнт себе почуває. Що оце таке п'ятнишка якісь стають? Це вже капілярчики трошки лопаються, можливо, будуть невеличкі синячки. Їх можна уникати, чи це обов'язкова річ при 4 роки? Ну, тут залежить все індивідуально. Тут залежить від того, наскільки... Індивідуально від масажиста чи індивідуально від клієнта? Від клієнта залежить... Ну, у Тані нема. У Тані нема такого. Ну, тут вже я, значить, перестарався. О, бачиш, все-таки це важливо промовити. Тому що, по-перше, ти спілкуєшся, відволікаєшся, я ще тобі базікаю, ти стараєшся, щоб була результативність. Але, бажано, щоб такого не було, правильно? Щоб не перестаратися. Ну, не те, що не перестаратися, просто дуже часто, ну не часто, але у людей буває таке, що капілярна сітка, вона трошки близько до поверхні розташована. Але ти фахівець, і ти повинен поступово збільшувати навантаження, тому, щоб цього... Але я знаю, я сам цим сотні раз стикався. Ти хочеш як краще, а виходить як завжди. Ну, тут треба ще спитати у клієнта, чи готовий він до синячків. Ви готові до синячків? Будь ласка. Будь ласка. Все, один поки на живіт переходьте, щоб ми не наробили дуже сильно. Бо я, якщо є синячки розміром з ніготь мізинця, добре. Але якщо є гематоми, то це 100% помилка спеціаліста. І... Але це все, ну там, перші 10 років це буває у всіх. Після 10 років досвіду це вже не у всіх буває. Да. Ну, за свою практику, ну, прям щоб гематоми, то в мене, ну, не було, так? Не було. Синячки, так. Да. Ну, невеличкі, їх буває так багато. Красунчик. Але це маленькі синячки, ну, тут, ну, капілярчик не витримав. Це навіть буває не тільки на моделюючих. Буває, от, в мене був такий випадок, крьосний, він дальнобойщик, він дуже давно не був на масажі, дуже забита спина. Угу. Він прийшов, я йому зробив звичайний масаж, не скажу, що суперсильний, в нього вся спина була сильна. Да. По-перше, застої вже великі, да, в нього були, так, да, я згоден. Згоден. Тому тут ще, згоден. Від здоров'я людини теж багато чого залежить. І ще, що хочу спитати, коли отак от ми активно стимулюємо, ми додаємо елементи лімфодренажу. Звичайно. Ми заспокоїмося, да? Да. І більш глибинно. Да. Тоді давайте робіть це і будемо перевертатися. Час іде. Угу. Я вибачаю, що командую тут, але нам потрібно встигнути все. І відео познімати, і попрацювати, щоб людина була задоволена. У тебе є питання? Так, просто для відео це буде вже... Для інстаграма не дуже. Я просто думаю, що ми перевернемося, я на поставлю. Ми ж будемо перевертатися. Да. Рівненько. Зараз.
Але в мене ти парного масажу, це круто, я зняла, є, можна без манипулювати. А питання, я певно, не будемо робити. Найкраще ні, воно скільки, бо все ж тут пішли. А наступного я вже задав конкретне питання. Прикольно, да? По відчуттям. О, клас, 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 клас. Бажано два, навіть три рази на тиждень, через день, для того, щоб тіло, шкіра встигала відновлюватися. Якщо людина прилетіла за границі і тут буде тільки 7 днів, чи можна їй ходити кожного дня? Чи буде в цьому сенс? Сенс буде, але чи витримає сама людина? Ви зможете зробити так, щоб і людина витримала, і було більше результату, ніж через день? Ну, якщо така ситуація, ми вже підлаштовуємося. О. Ми почнемо, хай ми будемо трошки не так сильно робити, для того, щоб тіло адаптувалося. Ось, ну, але будемо кожен день це робити. І тут вже ми підлаштовуємося під ті умови, які у нас зараз є, на жаль. Да. Тому... Просто в мене було багато дуже клієнтів, який час був ограничений, і з ними потрібно індивідуально працювати кожен день, об'ясняючи, що для чого. Це точно буде більше результату, ніж через день, але бути потрібно обережно дуже. Ну, все, перевертайтесь. Ми відвертаємось. Обгортання. Зараз ще про обгортання порозмовляємо. Це прикривайте. Обгортання австрійською косметикою це часто? Ще раз? Австрійською косметикою обгортання. Про обгортання. Про обгортання це часто. Про обгортання, що якщо людина поспішає, я от взагалі за що? Обгортання усім би не ліпив би. Якщо найбільше співвідношення ціна-якість – це моделюючий масаж. Обгортання потрібно, якщо в тебе теж мало часу, якщо ти повинна бути конфетою там, до 30-го числа, то і в тебе є можливість, то ми додаємо обгортання. Ми нікого не розводимо, ми по запросу людини, по її потребах, от в неї мало часу, тоді рекомендуємо ще обгортання додати. Це чесно, це ефективно, це... Але одне обгортання без масажу – туфта і то все. Воно... Як пізділа? Ні. Це... Як, знаєш, це як майонез в Макдональдсі. І без нього смачно, а з ним ну, трошки смачніше. Ось якось так. Але не... Да. Можете, будь ласка, розповісти про техніку українського масажу, що вона складається, які результати клієнт може отримати і як часто може його застосовувати? Взагалі, як з'явився український масаж? Да, давайте можливо про подяку. Які масажі дійсно люблять українці? Інтенсивні силові масажі. Український масаж – це суміш технік спортивного, антицелюлітного, лімфодренажного. Це такий мікс найкращого, що є в цих масажах, найінтенсивнішого і найефективнішого. І те, що дійсно люблять українці. Тому це і називається український масаж. Це наша методика, яку ми зробили протягом цих 15 років, що працюємо. Так, що мені хтось щось розказував, що якийсь прийде час і мене хтось навчить. Добре. Розкажіть, будь ласка, найулюбленіший масаж українців? На
Найулюбленіший масаж українців? Звичайно, український. Що таке український масаж? Це дуже інтенсивний, сильний масаж. Це поєднання таких видів, як спортивний, антицелюлітний, лімфодренажний. От це все найкраще взяти з цих технік. І все це об'єднано в масаж під назвою «Український». І коли європейці, американці чи ще хтось з іноземців приїжджають і пробують, по-перше, так майже ніде не роблять. Чому? Бо в Америці, як мені казав масажист з Америки, тебе б за такий масаж вже давно засудили і посадили. Але наші масажі, вони, якщо в неумілих руках можуть бути травмоопасні, а якщо в умілих руках, вони дають в десятки, в сотні разів більше результату, ощущень і всього іншого. І що люди такі, боже, що ви тут робите? Поїхали до нас, а потім, а ні, у нас такі закони, що це не, але я буду приїжджати. І приїжджати, от і такі клієнти, іноземці, вони ходять кожного дня, щоб встигнути за невеликі кошти додати собі максимум здоров'я, ще й кайфанути. Зараз можу сказати, що дуже багато наших людей, які повиїжджали в Європу, вони повертаються на масаж. Голодні. Голодні, кажуть, боже, це класно. Ну, тому що в Європі не роблять такі масажі. Там вони дуже дорогі, але там дуже слабкі масажі. І якщо популяризувати саме українські техніки, да? Відкривати українські масажні салони за кордоном, то потрібно або з юристами підписувати, щоб клієнт підписував якусь додаткову угоду. Але це те, я знаю точно. Якщо ми просто будемо масштабувати те, що ми робимо тут по всьому світу, це буде і популярніше, і ефективніше, ніж тайський масаж, і все там балійські, шмалійські. Я це хочу, я це знаю, але не вистачає людей, які теж цього хотіли. Бо коли хочеш ти цього один, на жаль, будеш хотіти цього один. Хотіти не вредно. Вредно не хотіти. Тому свій час. Чекаємо завершення війни, щоб від нас віддолбалися і катилися під три чорти. Тоді будемо розвивати. Да. А чи у нас кінець дібові? Це треба з фахівцем тренування. Так, продовжуйте працювати. Дякуємо за вичерпну і цікаву лекцію. А до речі, наприкінці скажіть по гіперемії з цією клієнткою, яких результатів можна досягнути? Великих чи навпаки невеликих? І як по гіперемії це можна определяти? Можна досягти хороших результатів, тому що гіперемія дуже швидко проявляється, значить організм швидко запускається метаболізм, тому організм в принципі, дуже добре реагує на масаж. Все. От і працюйте. Робіть тіло ще більш ідеальнішим. Дякую. Гарного дня.